Ольга Полевіна. Пригоди дощової краплі. Налетів вітер, і важка лілова хмара вибухнула зливою. Спочатку ринули струмені дощу. Потім хмара вже нагадувала вологу губку, яку вичавили над містом. А коли впали останні краплі, з'явилося сонце. А найостанніша крапля зависла на травинці, і сонячний промінь упав на неї. Вона засяяла, як діамант, і весь світ відбився в ній. Сонце почало припікати, і мокрий асфальт висох. Тільки в неглибоких ямках залишилася вода. Калюжі висихати не поспішали. На вологій траві краплі теж висихали повільніше. Наша крапелька прищулилася, дивлячись на сонце, і нітрохи не злякалася. Поруч із нею зникали краплі подруги, випаровуючись на сонці. Але це було прекрасно. Вони перетворювались на водяну пару і знову злітали до неба. Крапелька чекала, коли й до неї дійде черга, і вона відчує цей політ. От нарешті і вона стала невидимою. Вітерець підхопив її і забрав високо в небо. Звідти вона бачила місто, умите дощем і освітлене сонцем. Вулицями снували чорні цятки, чоловічки. З такої висоти вони були майже непомітними. Удалині крапелька побачила широку водну гладінь. Місто було розташоване біля річки. Поруч злітали в повітря всі її подруги краплі. Вони знову збиралися разом. На великій висоті вони утворили хмару, і вітер поніс її над річкою. Крапелька знала, це з нею траплялося не раз. Що коли хмара насититься вологою і стане великою, вона підніметься високо в небо. А там, де холодно, усі краплі знову стануть водою. Бо ж коли холодно, водяна пара осідає краплями води на поверхню. У небі не було поверхонь, хіба що маленькі порошинки. Ось на них і осідали краплі. Було весело знову стати видимою. Крапелька радісно віталася з усіма знайомими, адже вона знала всі краплі, і їм доводилося не раз перетворюватися то на пару, то на воду. Уночі похолодало, і важка хмара вже не змогла утримувати краплі. Почався дощ, і цього разу крапелька впала в річку. Багато днів її носила течія. Вона побачила стільки цікавого. Познайомилася з рибами, побачила раків-самітників, очерети, водяні лілії, веселих бабок із прозорими крильцями, які сідали на листя, рибальські човни, днища кораблів. Краплі подобалося в річці. І коли починало припікати сонце, вона йшла на глибину, щоб не випаровуватися і не полетіти з цього водного світу. Вона стала частиною річки. Звісно, дуже маленькою частиною, але хіба річка не складається з таких ось крихітних крапельок? Їй набридло злітати парою і падати на землю дощем. Вона вирішила назавжди залишитися в річці. Деякі з її подруг були настільки необачними, що плавали на поверхні. І коли сонце починало припікати, вони випаровувалися, немов були на квітці чи на гарячому асфальті. Вони злітали вгору, і для них знову починався той самий кругообіг. А крапелька знайшла собі прихисток і дуже намагалася не втратити його. Але одного разу течією захопило її кудись
униз, у вузький простір водопровідної труби. І як не чинила вона опір, її все одно затягло в темні лабіринти. Довго їй довелося подорожувати трубами, які ставали дедалі вужчими. Вона втратила лік дням. Тут не було ні веселих риб, ні водоростей, ні латаття, ні рибальських човнів. Крапелька разом з усіма проходила через якісь сітки, на яких осідало все, що не було краплями. Порошинки та дрібне сміття, яке частенько знаходило собі притулок у краплі, залишалися на них. Потім вона дізналася, що то були вугільні фільтри. Але крапелька проходила через усі перешкоди і ставала чистішою і чистішою. Одного разу вона потрапила в дуже тонку трубу. Потік зупинився. І раптом стало зрозуміло, вона опинилася на свободі. Разом зі струменем її налили в якусь округлу ємність. «Зараз поставимо чай», – сказав чийсь голос. «У нас є печиво і цукерки». Крапелька здогадалася, що потрапила до людей. Колись їй розповідали, як нелегко в них ведеться краплям. Дно чайника стало швидко нагріватися. Це було неприємно. Крапелька намагалася випливти на поверхню, але там було не набагато прохолодніше. Вона перетворилася на пару. Але дуже швидко, не те, що на сонці. Та ледве торкнувшись прохолоднішої кришки чайника, вона знову перетворилася на краплю і впала в кипучий вир. І так кілька разів. Крапля стала шукати вихід. Вузький круглий отвір вів на свободу. Тож вона, знову перетворившись на пару, одразу кинулася туди. І... о, диво! Вирвалася на світло. «Вимкни чайник, уже кипить!» – сказала жінка дівчинці. «Бачиш, пара йде!» Крапелька злетіла під стелю і звідти спостерігала, як із чайника в чашки наливали тих, хто не встиг перетворитися на пару, а залишився просто гарячою водою. Вона була щасливою, що уникла такої долі, адже їх вип'ють. А що буде потім? «Відчини квартирку, стільки пари в кухні. Слід було раніше вимкнути, бо майже вся вода википіла». Крапля, перетворена на пару, з радістю кинулася у відчинене вікно до сонця. За вікном було несподівано холодно. Жодного зеленого листочка. Уся земля була вкрита чимось білим. Крапелька не відразу здогадалася, що це сніг. Це були її краплі-подруги, які стали снігом у холодному небі та й випали на землю. Сонце світило, але зовсім не гріло. І крапля відчула, як спочатку перетворюється на воду, а потім твердне. Коли вона ставала краплею, то була круглою і важкою, ніби кулька, тож одразу падала на землю. А зараз вона стала пласкою, візерунчатою, легкою і кружляла в повітрі, як осінній листок. Вона оглянула себе, сяйлива, мережевна, святкова. І як довго вона ширяє в повітрі! Вітерець поніс її над землею, і крапелька зрозуміла, що хоче ось так летіти все життя, переливаючись на сонці. Після високого польоту вона стала опускатися нижче й нижче, поки не впала на витягнуту руку дівчинки в червоних рукавичках. «Мамо, дивися, сніжинка!» – вигукнула дівчинка. «Яка вона красива, як зірочка! Немов її хтось вирізав із мережева! Як сяє!»
Дівчинка схилилася над краплею сніжинкою і стала її розглядати. Та від її дихання сніжинка дуже скоро перетворилася на краплю води. «Ой, розтанула, загинула», – засмутилася дівчинка. «Ні, крапелька не гине, вона безсмертна. Зараз вона перетворилася на воду, завтра стане парою, а потім знову сніжинкою. І їй притаманна чарівна здатність бути в різних станах. То рідкою, то твердою, то газоподібною. Залежно від обставин». «І я з нею знову зустрінуся?» – запитала дівчинка. «Звичайно. Ось летять її подруги сніжинки, і не знайти двох однакових. Вони прекрасні». Крапелька, поступово випаровуючись з рукавички, з подивом слухала їхню розмову. «Значить, вона безсмертна? І ніщо не зможе зупинити цей вічний вир? Треба завжди пам'ятати про це!» Невидима водяна пара, на яку цього разу перетворилася крапелька, піднімалася вище й вище, до сонця. Крапелька озирнулася на засніжене місто і подумала, куди ж її занесе цього разу?